2016 рік очима губернатора Олег Гончарук публічно відзвітував про роботу в минулому році. За 20 хвилин очільник області з листа перечитав усю доповідь. Як і варто було очікувати, найбільше голова ОДА пишається ремонтом доріг. Мовляв, лише торік на ці потреби було скеровано 1 мільярд 200 мільйонів гривень. І вже помітно перші результати. На Прикарпаття завітало на 500 тисяч туристів більше, ніж у 2015 році. Як наслідок, розвивається культурна сфера у вигляді різних фестивалів. А ще губернатор запевнив, що влада і надалі працює над підвищенням інвестиційної привабливості. Гасло, яке ми, створюючи Єврокарпатську ініціативу, казали: хочеш комфортно займатися бізнесом, приїжджай в Івано-Франківськ. Є розуміння контролюючих органів, так, звичайно, є багато запитань, але ми переконані в тому, що Івано-Франківщина буде взірцем щодо комфортного ведення бізнесу будь-якому інвестору. Та не обійшлося без запитань. Зокрема, присутні намагалися дізнатися в Гончарука, коли врешті села на Надвірнянщині будуть підключені до газу. Зараз ми би хотіли дізнатися у вас, чи буде введено в експлуатацію газопровід Ланчин-Красна. Це перше питання. І друге питання – чи буде газифіковано село Верхній Майдан Надвірнянського району? Ми на сьогоднішній день разом з головою обласної ради Олександром Олексійовичем Сичем, депутатами обласної ради, десь поставили завдання, що до кінця цього року всі будівельні роботи мають бути завершені і дані об'єкти будуть введені в експлуатацію. А ще губернатора просили відновити обласний центр здоров'я. Мовляв, смертність на Прикарпатті перевищує народжуваність, а установа, яка покликана слідкувати за цим, практично в занепаді. Нас він сьогодні технічно не оснащений, один із найгірших. Тернопільська область, каже, має 35 різних технічних засобів пропаганди, дві автомашини. Наш же центр здоров'я на сьогоднішній день поміщений в одну кімнату. Там, по суті, зайняв фізкультурний диспансер. Чиновники запевнили, що фінансування центру здоров'я було збільшене, а в подальшому цей заклад реформують. До речі, також Олег Гончарук висловився щодо наболілого питання будівництва ГЕС на Дністрі. Вважає, що повинна бути чітка позиція громади щодо того, чи буде від цього користь. А без відома і погодження прикарпатців ніхто нічого будувати не буде. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.